Мы рабом Божьим вам в этом сердце пришла. Какой знаешь, что мы отправились, и был наш Господь в самое вам. Часом слово Боже, говорить це добре, я сон. Боже, я пойду помогти серце Боже. Бог і Духом Божим, Царство Небесне. Ось приймемо з тим, аміг говорить. Я. Що аміг говорить? Це спіймі аміг, да. Значить, аміг говорить, ага, це повне Павло, який свій серце. Немецкое сражение. Нужденный мизерный бизнес и питоголы. Но там, а в том, не залишается они. Рада им. Украинскому союзу. Совет. Наверное, чтобы какой-то золото в нем чуть-чуть платить, сделать то, чтобы немного, чтобы сама на кое-то это не было бы. Глазной мать нам с тем очень слышу плачет. Вот я бегал держим, естественно, всем. Вот это оно открывается, что цей ангела, Російської церкви, це Дух говорить, він судягнув білу одежу. І з ним він на білу одежу. З цієї церкви, то ти маєш навіть такі, маєш так, що зараз. Воно йде злодій. Значить, воно ти маєш навіть сади для геймен, ти не чистив одеж свій. Я тебе скидерсь. Який час чистив одеж свій, бо зі мною білі, вигідні вони. Це, я знаю, що це відкрита шапа в Люцьку було рев'яно. Золоті зуби на полці. Вони коронка називаються. Бачите, в старці. Вони звільно дивили одежу, об'явлені. Ну, ті корони пролова. Зуби залізли, ні пазюрі. Ніхто не помог на ній. Боже, не поїду по мені царство небесне. І... Нужденний мізерний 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 погоди. Раз, що ти хочеш, що мені батись білий дух, щоб срамота твоя для ти не була визнана. Розмови мати на мості скоро, щоб бачити. Бусь сребно сні покать, коли буду мої викоряю карають. Ось тобі не змагай, Господи, кари. Кого Господь любить, то карають, якого нас легко приймає. Вот это прямо на круг, храм Божьего ему, первый земля, все кто Бог, на каких рад, мой срана, тем реально, и его сверху, и я взял на мол, свист, свой пророженный, земля, и свист, и все кто Бог. Я был голодный, дал им есть, и стал, и напоил им, на им, и лук, хоть провели слово, и делали, то это пришли, так как бы срубил, так как бы срубил, но не меньше бы, то срубил, и не имею. Люди благословен на царство, благословен. Царство готовно вам, вам есть, спорный смех. На контрарю, это заявил я посланцами туда. Царь, почему, пожалуйста, не там написано. А дьявол написано об'явлено. Був кинув позрогнення, де свірина, неправду кроки свірнає. Ну, за ним словами, будь мучений день. Дбати про їжу, яка не гине. Таке слово. Дивіться, фарисейські з київських грошей. Слухав спостерігши, що були фарисеї сюди Києва на місці, і він вилкнув за надію на воскресні, на воскресні і смерть усім словами. О, таке всім. В них створилося не згода там, що полотнечі мавши. Ну от, і тут говориться, це одна та сама розчина. І фарисеї сюди Києва. Її стрих тисяч. Наставник. Один наставник Христос. За ним є слово я повторю. Ось, об'являється. Освітлюється. Царіця фарисейської фарисейської рощини. Так вона, ця рощина, вона взагалі для фарисеїв і сумітеїв. Вона та сама. Виходить, хто говорить їм?
своїми словами, я думаю, не пропустив нічого. Не пропустив, я думаю. Що ми з собою міркуєте ви, що хлібів не залишили? Чи ви розуміли, немає? Чи ви не пам'ятаєте, про 5 хлібів на 5 тисячі кошів з'їдали? І про 7 хлібів на 4 тисячі кошів ми набрали? Так, так. Що ви не розумієте, що не про хліб вам сказав старіця про Київську, про Київську Бойщину? Що я не перше царство Боже правді, ось це не дасться. Яке обов'язково цього, вони бачили. Це вам додасть, царство Боже правді. Є дві заповіді, на яких весь закон пророки. Ці дві заповіді є і всі мені проповіді розказуються. Я таке ж слухаю Ізраїль, що маю Ізраїл, а маю Елохиму, а маю Ізраїль. Слухай Ізраїль, що тобі Бог тебе підійде. Я бо цього храм це співали. Чи маю Ізраїл, а маю Елохиму, а маю Ізраїль. Я там далі вже і розказується. Рівно на перше з вас. Ось, що... Люби Господа Бога по всім серцем, всі, що всім розумним собою. Ну, кажеться, все це всі знаєте. Не пошкодить сказати так, правильно? Один. Люби Господа Бога по всім серцем. Всім серцем, всім всі, що всім розумним собою. І ближнє слово, як самого себе. На цих заходів весь закон пророків. Так от, якщо взяти навіть виріс, там з цього теж можна побачити і добро для того, що любиш Бога. Я розумію, що любиш Бога, коли народ тобі. Ніхто двом панам служити не може, але зненавиду буде робити, або треба триматися одного, але знати, не можна Богу служити на молі. Тобто там кожен рівця почасти, що ми їсть, що на питні потілися, що ми діяємося. Вже найбільше від її життя і робить діло, вона і так і небесна чимось, що робить правді. Тому вода ваша небесна отець буде, що ви могла то отнесе, як хтось вас кружується, зможе, хто раз вас побудить одно. Ходять, що ви хочете, правильно привідайте, встать, не лише потребує, тому що сам Соломон. У цій славі своїй не дядя такою, не знаєте. Коли б мав треба участь, сьогодні усі, але ви почекайте, Бог так збігає, скільки ж краще загнує вас на об'єднання. Вже там, що ви вірите, в часу, так, чорт, не їсти, щоб напитні, що ви вдягнулись. Ось його допомогу не шукайте, але знаєте, просто без них. Всього ви потребуєте. Там перш царство Боже правди, якщо це вам не дасть. Хто ж не вийде в завтрашній день, завтрашній день запису потребується просто кожного дню свого клопоту. Не тоді, що вас не судили. Боже, тим самим судити будуть, тому що судити вас, ви вірите мені, ви вірите вам. Чого ви зібрали про заску бачиш? Коли ви ж у вас емоції не чуєш? Відкайте вас, вода, я вийду за скозом, коли колода у вас емоції. Ви самі не поїми перш коло з власного ока, ви хоче поміть заску поправного. Не кидайтеся до псам, не сходьте перед своїми вони не зверталися нам своїм внуком, що брали вас. До сих пор, на наш кайті, я поступити ще їх вам. Можете просто перед, пошукаємо, ходять, поки ще їх тому. У вас є людина, що вона сьогодні сьогодні камінь, поки я просто поміню. Або говорили, що сьогодні просто погадано. Що коли бушу дітей, то добре дали цим до вас. Тільки пішу десь, що песня, я потім просто на нього. Дуже ви вважаєте, що чим вам дають, саме ще ті люди, в цьому до мене пророки. Я ще я просто мені вступив, вони вже далі вступили. Просто слова йдуть далі. Коли знаєш, Господь свій Бог і Бог єдиний, що має прийняти, але моя Елохіна, вона і так. Люби Господь Бога, всім серцем цій душою, всім розумію, своїм ближнім своїм самого себе, весь закон і пророк, і тут теж закінчується. Що це значить? Ось, ну тут оце слово, воно тому важливо ці всі, перед цим, все. Значить, тому як бажаєте, слово тому. Я бажаю, щоб чинило мене, то саме чинило мене. Це саме зробити. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, любого Бога, Отца и Спина Святого Духа, всема нам и глобальне святые дни. Всего мы с Господом, братья, с Иисусом, а тогда и друзья. Благодарю Тебя, благому Богу, Господи, благом на свет смерти спасла. Аллилуйя, честь и слава, Аллилуйя, Боги. Аллилуйя, честь и слава, Бог нам, аминь. Имя Иисус Христа, всякий змей, сколько помнишь, сила ворота. Я двое трое зимой, не пошли. Над кромным медведем я отец на все сады в Украине. Скрізь там, до двое твоей правильцы. А имя Иисуса Христа, освободи чести все. Вместе с скорпионом всей силы урожей. А имя Божьего да послал на вечер во всем Бог и любовь.